Нові позашляховики для західного кордону. 39 патрульних автівок вирушили сьогодні з Києва до прикордонних підрозділів, що на західній ділянці рубежу. Машини відомству передали як технічну допомогу за програмою транскордонної співпраці Польща, Білорусь, Україна. Вартість партії більше ніж 1 мільйон євро. Зручні сучасні машини, надійні машини, які не ламаються, які здатні їхати по всіх видах доріг. Тому, я думаю, це значне підсилення кордону.